У суботу вранці великою дружною родиною, озброївшись віниками, лопатами та іншим садовим інвентарем, працівники Інгулейського комбінату вийшли на акцію. На території центрального парку житломасиву ентузіасти садили дерева, збирали сміття і листя. Проводимо тут корпоративну акцію «Мединвеста. Зелений город». Сьогодні тут приймають участь працівники Інгулейського ГОКа, які з удовольствием підтримують нашу акцію, виходять сюди, садять дерева, вбирають, тому що це є одним із любимых мест для отдыха, их семей, устанавливают приходить с детьми. Сегодня высаживаем здесь липы и клены. Эти деревья приобретаются в питомнике и высаживаются здесь. Я считаю, что это нужные мероприятия, потому что, ну, прежде всего нужно как бы убирать там, где мы живем. Не просто в своих квартирах, а там, где ходим. Приятнее же пройти по убранному, по чистому, а не по бумагах, по бутылках и по стеклах. То, конечно, стараемся все вместе, как говорят, гуртом и батька легко быть. Прибирати територію парку інгульчани вийшли сім'ями. Дорослі долучали дітей до праці на загальну користь, а гарячий чай з бубликами, яким тут пригощали всіх охочих, допомагав зігрітися і підкріпитися. Хочу сказати, що якщо раніше це було місце, куди практически никто не приходил, то сегодня это любимое место отдыха взрослых, детей, семей, коллективов. Я пришел сюда, чтобы поубирать в парке, чтобы сюда каждый день приходило все больше и больше людей. Мне самому нравится гулять в чистом парке. Спільними зусиллями інгульчани за день провели до ладу 7 гектарів парку 50-річчя комсомолу. Люди кажуть, нині після генерального прибирання головне завдання – зберегти місцевий зелений оазис.